в зале, нам удалось спастись, мы были на кухне, повезло, прямое попадание в квартиру, в зал. У жены со старшим сломаны ноги, открытый перелом, и младшего увели спасатели куда-то, я его сейчас разыскиваю. Сьогодні зранку у Києві ворог знову здійснив цинічну атаку на цивільну інфраструктуру столиці, поціливши у багатоповерхівку. Так, 26 лютого до ДСНС надійшла інформація, що по проспекту Лобановського 6А сталося попадання снаряду в житловий будинок на рівні 18-21 поверхів. Пожежу ліквідовано, загроза руйнування житлового будинку існує. Кількість постраждалих наразі уточнюється. Рятувальники головного управління ДСНС у Києві у складі 12 чоловік особового складу 3 одиниць техніки терміново прибули на місце подій і станом на зараз проводять евакуацію та надають допомогу постраждалим.